Нам дуже приємно від організаторів, що ми отримали запрошення на таке дійство, оскільки ми презентуємо себе дуже часто на туристичних виставках в Києві, взагалі там по Україні, але місцеві жителі дуже часто не знають саме нас, як місцевих туроператорів. Тому нам приємно, що ми можемо презентувати себе як туроператор саме у долині, а також пропонувати наші тури за кордон і по Україні. Найпопулярніший наш тур – це тур в Стамбул, тур в Угорщину на термали, а також тур у Румунію. Крім цього, у нас є великий вибір екскурсійних турів по Україні. Ми працюємо на туристичному ринку більше 15 років.